Відповідний указ про День молоді ще 28 липня 2021 року підписав президент України. Документ набрав чинності 1 січня 2022 року. Відзначати 12 серпня Міжнародний день молоді в Україні ініційовано міжнародними організаціями та рухами. Так, українська молодь продемонструвала прагнення інтегруватися у європейську спільноту, утвердити цінності демократії та свободи. Ми молоді, а значить сильні. Ми молоді, душею вільні. Ірина до початку повномасштабної війни працювала комунікаційницею. З перших днів російської агресії вирішила допомагати країні тим, що вміє найкраще. Слово – то найсильніша зброя, тому що зі зброєю і словом можна досягнути набагато більшого, ніж просто зі зброєю. Дівчина створила проект «Інтернет війська України». Щодня на його сторінках пишуть завдання для підписників. Розганяти через соцмережі актуальні наративи, тегати відомих міжнародних політиків, вимагати у великих компаній виходу з ринку РФ. Владиславу Боброву 17 років. Він кропивничанин, студент третього курсу. Навчається на системного адміністратора. Навчання поєднує з громадською роботою. Спочатку вторгнення Росії в Україну допомагає збирати необхідне для українських бійців і працює адміністратором у громадському просторі «Мир-2.0». Відповідальний, надійний, оперативний і небайдужий до того, що робить. Так хлопця характеризує співініціаторка відкриття простору Катерина Колтунова. Каже, важливо, щоб для перемоги України у війні кожен робив те, що в його силах, а потім долучився до відбудови країни. Мене звати Уляна, я з Києва, маю 26 років і з буром я вже знайома не перший рік. Мені тут дуже подобається атмосфера, дуже подобається бути залученою до якоїсь доброї справи, а не бути осторонь. Мене звати Олег, я з міста Ужгород. Волонтерство – це один із фронтів війни, поки хлопці і дівчата воюють на фронті, то ті самі хлопці і дівчата допомагають в тилу, як можуть і чим можуть. Ми будуємо Україну, в якій всі люди взаємодіють між собою, у яких є схожі цінності і які готові більше вкладати, ніж вимагати від держави. Україна, яку я будую, це самодостатня і процвітаюча нація, яка може сама за себе вирішувати своє майбутнє. Я будую Україну вільною, не просто в тому, що без окупації і війни, а вільною в думках, поглядах, без засуджень. Сильно, самоорганізовано, щиро. Мирну Україну. Україну, якої ще, напевно, не було, але вона буде, і вона буде найкращою. Є моменти, коли синдром скіпнутої молодості. Маєш стати студентом універу, але стаєш студентом життя. Кількість нових скілів перевалила річний ліміт, і це лише початок березня. Ти можеш відкривати будь-які двері з ноги. Донат – твій найкращий подарунок на дни. Ти не знаєш більше за своїх батьків, але переконуєш їх евакуюватися від руїн. А деколи ти скіпуєш молодість, ще навіть не досягнувши її. Або починаєш плакати, коли чуєш гімн. Маєш собі цілі, пріоритети і плани, а потім хоп, а це вже не на часі. І взагалі, що вже на часі, а що до сім'ї? А потім ти кажеш, життя мене до такого не готувало. Але все одно рішаєш мільярдне питання. Тоді як? Це означає, що ми втратили нашу молодість? Ні. Це означає, що ми прокачали її. З Днем прокачаної молоді, Україну!